Всім привіт, вітаю вас на каналі Валік 13. Привіт, на каналі Валік 13. Я включив один маленький, малепосеньке таке відео цього зробимо. То просто я придумав такий малесенький якби шматочок заготовки тестового зона, тому що я далі вивчаю цю програму. Ось, і вирішив його записати, ну от показати вам цей шматочок малесенький. І получилося, вона така музика така вийшла напівфентезійна, напів якась така. От вона прикольна, ну якщо, ну її з неї можна, в принципі, зробити і таку якусь, або транс, якийсь транс, чи там так. Чітку електронну таку. Ось. Можна з неї зробити одним словом непогану таку музичку. З фантазійною зробити таку, більш таку сучаснішу, чи як. Коротше, слухайте, включимо і будемо тихенько. Ось вам включимо, так, щоб нас не було чути. Щоб не вимикати там звук. Хоча, в принципі, я можу, в принципі, дивіться, нажимати паузу. Точно, давайте я нажму паузу, вимкну звук з мікрофона. І він включить тільки звук з екранчика. Чуєте той музончик, а тоді знову вернемо звук. Зараз пауза. Ось ця штучка, а зараз ще включується нижня штукенця. Вона якби вже перетворюється, якщо ударники додати, ще щось там пододавати, вона зараз буде більш така сучасність. Це верхня, вона така більш зараз мелодійка така фентезійна, з якогось мультика пригодницького або щось таке, без якоїсь гри, нам, не знаю. Та воно інтересно включається. Так, цікаво. А зараз я знову нажму паузу, виключу мікрофончик, включу вже разом з цією нижньою. Слухайте. Ось така от прикольна у нас мелодія получилась. Правда, я ж кажу, тут в цьому Nexus 2 тут дуже-дуже багато різних самих звуків. Я, в принципі, ще шукаю. Я збережу те, що вийшло. А в принципі, я ще шукаю от для цього звучка. От якщо нажати, буде програватися тільки сам той звучок. Якщо віджати, буде програватися вся композиція. Саме для того звучка, от зараз вибрана ця, здається, оця штукенція, ну. Можна пробувати ще якісь, я просто не знаю, не знаю, яка прикольна. Тут є багато різних цікавих, цю загрузимо. Штука. Така зовсім. Ось це зовсім не підходить.
хотя бы дивно. Такие тоже цифровочки. Вот, вот прослухаем эти. Тильки, полную штуку, тильки с таким вот. Она тоже даст прикольно. Да, ну, типа. Короче, пошукати який звук саме прикольніший для верхньої підійде. Нижньої пошу, це лише. Потім зробити якісь барабани, ще можливо якісь штуки, і все, і вийшла така от теж непогана мелодія. От такий от зразок. Всім кому сподобалось, ставимо лайки, писимося на канал, хто вже не підписався. І пишемо лайки. І репостимо наші відео, свої соцмережі. Все, па-па. Ще зустрінемося, щоб проходити ігри. Ще ми маємо проходити гру сьогодні, і ще маємо записати, я хотів ще там версію другого пробного музончика, другу версію. Ось, а потім ще хотів зробити на той музончик, поставити інші інструменти, такі японські, там є такий синтезатор, Sakura називав, до речі, то його видно, це Sakura. Це і Nexus 2, а то Sakura, і там всі інструменти заточені більш під японські такі, ну, не тільки народні їхні, що там бим-бим, а іменно і електронні якісь там, ну, мається на увазі, не чисто їхній там запис, є і чисті звучки, як там їхні мандаліни ті всі звучать і всякі там інструменти, а є такі більш їхні, але електронні такі, але теж під їхній мотив, під японський фон. От я там інший той музон, який ми зараз його зазнімемо. Ось, то потім пізніше я попробую звідси взяти звуки з тої Sakura. Від тої Sakura і поставити на тому зачту. Все, папа. Ми вже казали папа. Значить, все вже папа. Все виключаємо. Папа! Папа!